Номер служби 1505 уже недійсний. Нагадаємо, коломияни мали можливість дзвонити за цим номером у ратушу і повідомляти про певні проблеми у місті. Тепер запрацювала нова диспетчерська служба. Про це розповів заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук. Хочу повідомити всіх коломиян, з 24 жовтня запрацювала диспетчерська служба при Коломийській міській раді. Прошу всіх записати новий телефон. Він вже 1505. Телефон ліквідовано, цієї служби більше немає. Є телефон 0800 503 303. Цілодобово там працює диспетчер, який зв'яже зі мною, з нашими керівниками, і буде туди буде надходити інформація, яку ми будемо аналізувати і виконувати відповідні роботи. Так що прошу всіх звертатися на цей номер 0800 503 303. З якими можуть тут питаннями звертатися люди? З будь-якими, які стосуються міста, які стосуються коломиян. Вся інформація, звичайно, не просто поговорити, бо є така ланка людей, яка дзвонить просто поговорити, дізнатися. Це не інформаційна служба, це оперативний диспетчер, який націлений на те, щоб оперативніше виконати роботу чи ліквідувати якусь стихію, чи натиснути на ту чи іншу службу, щоб рухалися.